Натомість МЗС Латвії викликало тимчасового повіреного у справах Росії. У нього вимагали надати вичерпне пояснення, чому їхній безпілотник незаконно порушив повітряний простір країни та ще й був оснащений вибухівкою. Крім того, Латвія висловила категоричний протест главі представництва РФ. Своєю чергою представник країни-агресорки запевнив латвійське відомство, що поінформує МЗС Росії про цю ситуацію.